Майбутнє України у ваших руках. Якщо ви вважаєте, що нам потрібен стабільний уряд, для якого створення робочих місць, поліпшення рівня життя народу є найвищим пріоритетом, якщо ви вважаєте, що ми потребуємо фундаментальних реформ, незалежних судів і неупереджувальної влади, якщо ви вважаєте, що Україна повинна рухатися вперед, а не назад, приєднуйтеся до нас. Разом ми змінимо Україну на краще.